18 українки в Німеччині. Поліція розшукала немовля вбитої жінки. Дівчинка Мія перебувала під наглядом жінки та чоловіка. Це сімейна пара. Саме їх підозрюють у вбивстві Маргарити Разас з метою викрадення дитини. Також поліція розшукує бабусю немовля. Вона зникла, її доля невідома. Тетяна Лугунова дізнавалася деталі моторошної історії. Ця трагедія сталася в місті Гокенхайм, що на заході Німеччини. 7 березня місцевий житель, гуляючи узбережжям Рейну, знайшов на березі тіло молодої жінки. Згодом поліція повідомила, смерть була насильницькою. Вбита громадянка України Маргарита Разас, яку кілька днів вважали зниклою безвісти. Поліція оголосила в розшукі матір Маргарити Марину Стеценко, її дитину, доньку Мію, якій виповнилося усього 5 тижнів. Востаннє жінок з немовлям бачили у таборі для біженців у місті Мангейм, де вони тимчасово мешкали. Після оголошення в розшук матері та дитини загиблої, слідчі отримали численні повідомлення від громадськості. Речниця поліції Мангейма каже, що до них звернулися щонайменше 500 людей. Завдяки допомозі місцевих жителів правоохоронцям вдалося знайти і дитину, і ймовірних вбивць Маргарити. Поліція затримала чоловіка та жінку, у яких була маленька Мія. Це сімейна пара із Гокенхайма. Він німець, вона має російське походження. Зараз обоє під вартою. Слідчі підозрюють, подружжя могло вбити Маргариту, щоб викрасти її дитину. Злочин, ймовірно, планували заздалегідь. За однією з версій, сімейна пара познайомилася з українками, запропонувавши їм допомогу в оформленні документів. Ось що сусіди затриманих розказали виданню «Більд». У цієї пари троє синів. У грудні торік чоловік сказав мені, що в січні у них буде ще й дівчинка. І з гордістю показав мені рожеву дитячу шапочку для дитини. Це мене здивувало, адже його дружина не виглядала вагітною. Зараз Мія перебуває під опікою соціальних служб. Бабусю дівчинки Марину Стуценко і досі шукають. Ми не знаємо, де вона. Ми шукаємо її усюди. Залучені гелікоптери та поліцейські водолази. До Німеччини вагітна Маргарита з мамою приїхали в кінці минулого року. Із Словаччини, де жінки шукали захисту від війни. До повномасштабного вторгнення вони мешкали в Харкові. Тетяна Лугунович, Слав Фролов, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини.